Гніздовського «Дерево риб», виконаний художником 1970 року, періоду, коли Яків Гніздовський мав сформований стиль, мешкаючи в Нью-Йорку. Розглядаючи цю гравюру, можна говорити про основні аспекти творчості Гніздовського. Це насамперед використання улюбленої техніки деревориту, технікою найдавнішою, досить трудомісткою, але та, яка давала змогу художнику переробляти велику кількість деталей та елементів. Друге – це часте звернення до анімалістики, адже саме рослини і тварини були першими моделями художника по приїзду, по імміграції в Сполучені Штати Америки. Вони були насамперед доступні, а по-друге, вони давали змогу працювати з великою кількістю деталей. Третє, те, що відмічають науковці і дослідники, це риси японської гравюри. Очевидно, саме японська гравюра мала деякий вплив на формування стилістики Якова Гніздовського, адже художник неодноразово відвідував цю країну, мав там персональні виставки, і, очевидно, це не могло не впливати на формування його стилю. Що ми простежуємо тут? Ну, хочу ще сказати, що є декілька варіантів зображення котячої дрімки, і, власне, цю одну з них ви можете бачити в колекції Національного художнього музею України.